Відомий кінооператор та фотограф, котрий зняв понад 30 художніх та телевізійних фільмів, серед яких і відома кінострічка «Вавилон-20» Юрій Гармаш, у Рівному презентував фотовиставку «Мій Параджанов». Світлини із 70-80-х років, зроблені аналоговою ще фотокамерою, передають миттєвості життя видатного кінорежисера Сергія Параджанова. Як згадує автор світлин, привезені до Рівного фото він розділяє на три періоди зустрічі. Перша відбулася, коли він допомагав Параджанову із переїздом, так як кінорежисеру заборонили проживати у Києві. І там я взяв з собою фотоапарат і зробив першу, як зараз модно говорити, фотосесію. А другу я вже робив через декілька років, коли Параджанов запускався як режисер на картину «Сурамська фортеця». Ну, а третій період – це вже, на жаль, сумний такий період, коли помер Іван Миколайчук. На сороковини, на поминки Івана з'їхалось багато друзів, кінематографістів, і приїхав і був Параджанов. Проте не світлини є для автора найдорожчими. Як згадує Юрій Гармаш, Сергій Параджанов дав чи не найважливіший для нього життєвий урок, коли холодної зими, лютого 1972 року, пустив переночувати у свій будинок молоде подружжя. Параджанов відкрив, не питаючи, хто я, що я, тільки йому спіг пояснити, що мені треба десь переночувати. І він звільнив своє ліжко, а сам, як я в своїх спогадах згадую, коли я вночі проснувся, взяти води, то він одягнений спав на розкладному ліжку Наполеона на голих пружинах. Фотовиставку «Мій Параджанов» Юрій Гармаш хотів до Рівного привезти ще 5 років тому. Саме тоді Україна відзначала 90-річчя з дня народження відомого кінорежисера, але не вдалося. Цього ж разу Юрію в організації допомагав відомий рівненський фотохудожник Олександр Харват. За його словами, світлини цікаві не лише історіями, які передають, а й майстерністю та особливим баченням моменту фотографом. Це все-таки зроблені всі світлини аналоги фотокамери 70-80-х років. Тобто це, по суті, голі кадри, які тоді на сьогоднішній день фотографу це було б робити набагато складніше. Якщо б сучасному фотографу дати плівкову фотокамеру, то вони, мабуть, багато з них не справились би з тим завданням, яким ставить перед собою автор. Але, власне, і те, це і робить якраз ціннішими ці знімки, тому що це правда, документальна, правдива фотографія, яка показує Параджанова в ті миті спілкування. Поруч із фотовиставкою «Мій Параджанов» Юрій Гармаш розташував і світлини під назвою «Мій Майдан». Фотограф та кінорежисер там був чи не з перших днів, фіксуючи миті історії, які тоді творилися у Києві. Переглянути ж виставку можна ще до 17 травня у міському будинку культури. Вадим Мороз, Михайло Кушнерчук, у ритмі подій.